Всім привіт! Вітаю вас на каналі VO.UA. Це наша постійна рубрика «Що по новинкам на VO?». І сьогодні я розкажу вам про товари, які з'явились чи незабаром з'являться в нашому інтернет-магазині. Також невеликий анонс майбутніх оглядів на нашому каналі. Не буду затягувати, заставка і починаємо! На початку хочу розповісти вам про найцікавіші огляди, які вийшли на нашому каналі в цьому місяці. І почну я з огляду на нові навушники від компанії JBL, а саме про моделі Live 670NC та Live 770NC. Моделі вийшли дуже цікаві та в своєму класі вони показують гарний результат відтворення звуку. Тому, якщо ви в пошуках крутих бездротових навушників з функцією шумозаглушення та великою автономністю, то запрошую вас переглянути наш огляд на ці круті моделі. І не забувайте, що під кожним нашим оглядом ви можете знайти спеціальний промокод на знижку при купівлі в нашому інтернет-магазині VO.UA. Добре, рухаємось далі. Також на каналі вже вийшов обіцяний огляд на робот-газонокосарку Dreamy A1. Сучасний та компактний робот-газонокосар призначений для комфортного та легкого стриження газону. Використовуючи точне картографування та сенсор обходу перешкод, вона легко допомагає підтримувати газон у належному стані. Тому якщо ви в пошуках такого девайса, то наш огляд буде вам доречним і корисним. Якщо ви займаєтеся спортом, а особливо бігом, і шукаєте собі якісний спортивний годинник зі всіма потрібними функціями та датчиками, а ще ви любите слухати музику на пробіжках і не хочете постійно брати з собою телефон, тоді наш огляд на новий годинник від Garmin буде вам цікавий. Модель Forerunner 165 – один із найкращих варіантів мультиспортивного годинника за ціну в $300. Тому я дійсно раджу переглянути наш новий огляд на цю дуже цікаву модель. Новий миючий пилосос Dreamy H13 Pro вже з'явився в нашому інтернет-магазині VO.UA. І ми вже підготували на нього детальний огляд. Його основна мета полягає в тому, щоб зробити прибирання максимально швидким і результативним. З потужністю 18 000 паскаль ви з легкістю очистите будь-яку поверхню, хай то буде паркет, лінолеум або плитка. Цей пилосос забезпечує повне прибирання, дбаючи про кожний куток і не пропускаючи жодної зони. Та ще багато цікавого про цю модель ви можете дізнатися в нашому відеоогляді. Ще в цьому місяці в нас вийшов огляд на три цікаві кавомашини. Це котек Crema Compact Cafetera, Crema Compact Steam та Crema Matcha Black, в якому ми розказуємо про особливості кожної з цих моделей і допомагаємо обрати ту, яка стане вашим ідеальним баристою вдома. Тож перед переглядом вмощуйтесь зручно, налийте собі чашку улюбленої кави та вперед до огляду. Посилання, як завжди, в описі під цим відео. А тепер давайте поговоримо про новинки, які в нас очікуються в наступному місяці. Dreamy X40 Ultra – більше потужності, точне виявлення забруднень OmniDirt та повне самообслуговування з базовою станцією. Не лише це перетворює Dreamy X40 Ultra на робота-флагмана. Камера зі штучним інтелектом покращує точність навігації та дозволяє перевірити будинок, де б ви не знаходились. А голосове керування дає можливість запустити прибирання однією командою. Ми вже готуємо огляд на справжнього флагмана в автономному прибиранні, тому не забувайте підписатись на наш канал, щоб не пропустити це відео. Масажер для шиї оснащений удосконаленими масажними головками 6D, які імітують руки професійного масажиста, забезпечуючи якісний процес масажу, який глибоко проникає у ваші м'язи, шию, плечі, забезпечуючи повне розслаблення. Новинка від Yunmai. Новий масажер для шиї, NeckMassager, він вже з'явився в продажі на нашому сайті VO.UA, і ми вирішили підготувати огляд на такий корисний гаджет. Тож очікуйте огляд в найближчий час. Сучасний та потужний миючий акумуляторний пилосос Jimmy PW11 Pro Max, створений спеціально для максимально комфортного та ефективного прибирання. За допомогою потужного двигуна та ергономічної конструкції дозволяє прибирати кожен куточок вашого будинку швидко та легко. Вже скоро на VO.UA
Тому не забувайте підписатись на канал та натиснути дзвіночок, щоб точно не пропустити нові огляди. Ультрасучасні та потужні миючі пилососи Dreamy Mova K10 та K10 Pro створені спеціально для максимально ефективного і якісного прибирання практично будь-якого забруднення. З використанням передової технології голосових підказок та високої потужності всмоктування вони перетворюють процес прибирання в насолоду. Гарна ціна та сучасні технології очікують вас в нашому майбутньому огляді на ці два пилососи вже скоро на каналі VOYUA. Акумуляторний пилосос CECOTEC Konga Rockstar 10000 Nebula Station забезпечує швидке та ретельне прибирання всього вашого будинку. Ергономічний дизайн і легка вага пилососу дозволяють легко прибрати навіть важкодоступні місця, а потужна сила всмоктування 30 кПа ефективно видаляє дрібні частинки пилу. Гарна автономність, розумні датчики пилу та спеціальна станція роблять цей девайс цікавою знахідкою, тому він також потрапить на огляд вже в наступному місяці. Не забувайте підписатись на наш канал. Не забувайте! Друзі, на цьому на сьогодні все. Ставте лайки, пишіть коментарі та обов'язково підписуйтесь на наш канал. Ми бачимо, що багато хто з вас дивиться наші відео без підписки. Нам було би дуже приємно бачити вас серед своїх постійних глядачів. Тому натискайте кнопку «Підписатись» під цим відео та ставте нагадування, щоб не пропускати нові огляди. До зустрічі!